вирвалися у місто, де ми були вже, мабуть, разів 10. Місто Шанхай. І ось цього разу, на новорічні свята, я запрошую вас провести ці 2 дні разом з нами. Merhaba. На сьогодні дуже холодно. Тільки плюс 2 градуси, і ми вирішили поїхати на байках. Biz Şanghay'da ne yiyeceğiz? Five Guys. İlk sabah sabah. Bilmem o Herkes zaman. onu yedi. Sabah. Потягом з нашого міста шлях займе 5,5 годин. Тож ми відправляємося о 9 ранку і прибудемо майже о 3. Краєвиди, які можна побачити тільки за містом. А поки ми дивилися мультфільм, хтось дивився на нас. І може це непомітно, але вже пройшло 5 годин, і ми нарешті доїхали до Шанхаю. Перш за все, поїхали разом, подивимося на наш нереальний готель за 30 євро. Someone is carrying 2 bags. Erkek adamlar karısına bir şey taşıtmaz. Ben prenses gibiyim. Gel gel gel. Hadi. А ось і наш готель. Зовні виглядає дорого багато. А мій чоловік так і не віддав мені мою сумку. А це місце нагадує мені відомий усім любителям аніме перехід в Токіо. Ми ледве знайшли вхід до готелю. І так як це був переддень Нового року, тут вже відмічали це свято. А ось і наша міні-кімната. Ми сьогодні ще нічого не їли, тож відправляємося одразу і снідати, і обідати, і вечеряти в турецький ресторан. На жаль, дійшовши до місця призначення, виявилося, що ресторан зачинений на новорічні свята. І що за збіг, на шляху до іншого ресторану ми натрапили на той самий ресторан Five Guys, про який я говорила на початку відео. Тож ми подумали, чому б ні, і зайшли поїсти сюди.
оплачуєш онлайн і забираєш бургери, коли викрикнуть твій номер замовлення. Як і в більшості американських ресторанах, напій оплачується одноразово і можна наповнювати стакан скільки завгодно. Смак зовсім відрізняється від, наприклад, Макдональдсу. Більш нагадує домашні бургери. Або, якщо ви з Харкова, нагадує бургери, як в ресторані «Фарш». Говоримо ресторану «Папа», і так як метро скоро зачиниться, поспішаємо назад до готелю. Оба! І ми вже на потрібній нам станції метро. А на вулиці пусто як ніколи. І це тільки 7 вечора, а вже все закрито. Бо сьогодні New Year's Eve. Не знаю, що мене приваблює, але ці вогники вночі – це така неймовірна краса. Це наш готель. Перед тим, як повертатися до готелю, давайте подивимося, що продається у єдиному відчиненому міні-маркеті. І я постараюся надати вам приблизні ціни на продукти. Може, для когось це не новина, але я тільки дізналася, що у медовика українське коріння. Тож його можна назвати українським традиційним тортом. Хоча в Китаї кого спросиш, усі кажуть, що це російський торт, бо його тут так і називають – російський торт. Це нам на сьогоднішній вечір.
Японський алкоголь мені дуже сподобався. Я брала перед цим з іншим смаком, але тепер вирішила взяти з ківі, теж попробувати. Дуже багато всього. Пиво, усілякі маленькі алкогольні напої. А ми будемо справляти китайський новий рік в готелі. А якщо реально, то ми сьогодні провели в поїзді 5 годин. І приїхавши сюди, це вже був полудень, тож ми трішки погуляли. Та, як ви можете бачити на усіх моїх відео, на вулицях зовсім нікого немає. Ми тільки встигли трішки перекусити, а після цього вийшли, вже і місце, в якому ми купили їжу, теж закрилося, і ми вийшли, коротше, і вже все закрилося. Тобто 28-го, так сказати, New Year's Eve, якраз перед китайським Новим роком, у них, я думаю, тільки пів робочого дня. І після цього вони закриваються. Найголовніше, що ми встигли на поїзд, тому що поїзд метро теж працює тільки до 7 вечора. Інакше я не знаю, як ми добралися до готелю. А щодо завтра в нас вже будуть інші плани. Я подивилася в інтернеті. Тут є такий ботанічний сад, Шанхайський ботанічний сад. Я подивилася, думаю, що завтра він буде працювати. Тож на завтра у нас плани поїхати в ботанічний сад. А сьогодні у нас в планах зоопарк. Ми спочатку думали поїхати до ботанічного саду, але потім змінили своє рішення, тож ми їдемо в зоопарк. Is it ours? Did you show like? What's the job? Зоопарк знаходиться трішки далеко від центру міста. І після декількох пересадок на метро і автобусі ми нарешті дісталися зоопарку. Yay, make that celebration stuff like yesterday. ki. Like celebration. Yeah. Celebrate. Квитки я придбала онлайн заздалегідь. В інтернеті було написано, що потрібно принести свій ID, але ніхто про нього навіть не запитав. Одразу після входу натикаємося на контактний зоопарк з капібарами і фламінго. Трішки пройшлися, подивилися на пташок. І зрозуміли, так як територія велика, було б гарно орендувати міні-авто. Єдиний його мінус – він їде 6 км в годину.
Тож деякі люди нас обгоняли пішки. 升调这是停车，这是刹车用的，基本上。往上右转向灯，往下左转向灯，中间喇叭。我们是园区的电动车，很慢的，有问题打电话啊，谢谢。І звідси, я вас попереджаю, буде дуже багато відео з зоопарку. Насолоджуйтесь. Повертаємося до нашої машинки. Ой,
А це мій перекус. Фрукти в цукрі. Підкажіть, як це називається? А тут хотілося б додати, що ці лемури, можна сказати, живуть на волі. У них тут свої домівки, їх підкормлюють. І вони весело стрибають по деревах над вашими головами. А ще їх можна погладити. І врешті-решт ми добралися до тигрів та левів. Тут і дорослі котики, і зовсім кошенята. Через сітку з однієї сторони за додаткову плату можна їх покормити. Давайте зайдемо в тераріум. Подивимося, які тут в них є тварини. А ось і місце, де за гроші можна покормити тигрів та левів. А ось і котики. Так як в цій частині тримають дитинчат тварин, тут також є кімната за склом з різновидами яєць і інкубатором. А в іншій кімнаті приклад того, як тримають дитинча шимпанзе в інкубаторі для новонароджених. Йдемо далі.
наостанок вам лемур, який гріється під сонцем. Йдемо назад. Їдемо назад. Час вирушати назад до центру міста. Півдня провели в зоопарку і навіть не поснідали. Тож їдемо вже вечеряти. А вечеря у нас в турецькому ресторані Ефес. До речі, так склалося, що наш офіціант був молодий чоловік з Луганську. Ось так зустріч. Поїли так смачно, що потім було важко дихати. На вулиці вже почало темніти, а у нас ще в планах заїхати в Мінісо. Тож, погнали! Цього разу на вулиці дуже багато людей. Мабуть, після святкування всі повиходили гуляти. Всі ресторани відкриті і такі яскраві. Нарешті дійшли до торгового центру Mr. Blue. Назва говорить сама за себе. Окрім синіх чоловічків, були ще й рожеві. А також багато-багато магазинів з фігурками. Але це потім. Спочатку Мінісо. You are infinite. For free. California. 限时优惠活动，优惠多多，原价12元了，优惠多多，欢迎选购，名车优品限时优惠多多，欢迎选购，名车时间有限，优惠多多，欢迎选购。 Evet ben bunu istiyordum. Bak. А це хто зна що? Ви знаєте, що це? Та й це теж. Ой, а тут хтось дивиться аніме прямо в магазині. Ay sana göre. Наступний магазин KKV. Теж щось подібне Мінісо. Нам ніби нічого не потрібно, але цікаво подивитись. Усе таке миленьке. Тож, як я й говорила, нам нічого не було потрібно, але ми усе ж таки щось купили. І йдемо в останній магазин.
Тут тільки іграшки та фігурки, більше нічого. Вартість більшості товару різниця від 280 до 400 гривень. Магазини з цікавими і милими речами закінчилися, і тому, не забувши випити кави на ніч, відправляємося назад до готелю. Не перестаю дивуватися цій архітектурі. Ввечері ці будівлі особливо красиві. З усіх сторін вам нагадують про те, що це рік змії. І через дорогу там теж змія. До речі, в метро можна зустріти такі японські автомати з іграшками. І з одного такого автомату ми дістали котика на сонячних батареях. Приклеїмо його в машині. Дістаємося нашої станції, і ось ми вже поряд з готелем. А завтра ми вже повертатимемося додому. Тож на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую за те, що подивилися його та провели ці 2 дні разом зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалось воно. І якщо сподобалось, то не забувайте підписуватися та ставити лайки. Побачимося в наступному відео. Бай-бай!